Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов разом з чарівною Людмилою Хомотовською. Пані Людмила, вітаю. Добрий день. Ось, дожили ми з вами до того, що настав вже майже Новий рік. Астрономічний Новий рік, зимове сонцестояння. Пані Людмила, ми ж, знаєте, трошки з вами всі язичниками залишились, як не крути. Що це все означає? Що це за свято? Кому воно взагалі треба? І що з нього можна взяти для свого щастя? Ну, дивися, в нас є 4 активні точки, і саме в році рік символізується колесо року, да? Умовно, це колесо, яке крутиться, і циклічно воно крутиться. Зараз ми до цього періоду ми знаходились в періоді, коли сонце спало. Чому сонце спало? Тому що було холодно, ставало, були короткі дні, коли темінь мала більше сили і так далі. І ми дійсно це спостерігали на рівні того, що була осінь, нам хотілося спати, нам нічого не хотілося. Енергетично це теж відчувалося. І саме 22-го, там давай зразу поставлю рамки, що не кожен рік воно попадає в одне й те саме число. Там з 20-го десь приблизно до 24-го, там сюди-туди воно мотається, той астрологічний рік. І саме у ці дні, а в цьому році 22-го, наступає оце зимове сонцестояння. Воно символізує астрономічно початок нового року, або по-іншому, по колесу саме, це про те, що сонце починає підніматися, сонце починає набиратися. Якщо ти згадав осіннє, там в нас було що мало світла, то ми зараз починаємо набирати світло, ми починаємо набиратися сили. І це такий, знаєш, період, коли важливо закінчити рік, і дуже багато ми підемо, що в різних традиціях починали прибирати, починали якимось чином наводити лад, а зараз це психологічно дати собі звіт, а що ти зробив за цей рік, яким чином це пройшло, що було добре, що погано. Чому нам важливо саме таким чином рухатись, бо нам потрібно умовно закрити відрізок часу і проаналізувати. Це така аналітична робота, яка нам потрібна. А якщо ми повернемось до цього колеса балансу, колеса року, то це такий період, коли вже починали готуватися до посівів, ну тому що вже скоро там буде, вже сніг зійде, і перший період – це в нас зараз святки будуть, коли всі гуляють, відпочивають. І перші – це дітки, які починають коляду. Оці святки, як коляда, це саме українське. Коляда – це язичницьке свято, і ми, якби, потомки тієї коляди, це ці співи. І дітки, коли співають ці колядки, от ти згадай любу колядку, це такі умовно заговір. Коли тобі приходять, ой, господарю, хороший, дай гроші, хай тебе родиться жито пшениця, різна пашниця, да, і хазяйка в тебе красива, і дітки хороші. І насправді оці пісні, вони якби кодують наш простір, говорячи про те, це настроювання, а який буде хороший рік, якби запускається на цих енергіях, а дітки, це ще ж дзвіночки, ти не забувай, це янголи, які бігають по землі, і оцей дзвінки спів, які нас кодує наш будинок, наш світ, наш простір на те, щоб все було добре. Ми відкриваємо двері, і далі ми, якщо згадаємо, вже там починають посівання, да, і так далі, вже засіваємо ми. Не так, як в той суддя, пам'ятаєш? Хоча щось в цьому є. В грошах щастя в нього, мабуть. Ну, гроші треба всім для реалізації себе. Пані Людмила, дивіться, виходить, що найдовша ніч, тобто день почне збільшуватися, правильно я розумію? А як це от на нас психологічно відображається? Що з нами робиться взагалі? Ну, коли в нас день збільшується, ми на автоматі отримуємо більше вітаміну Д, мелатоніну і так далі. І це йде гормональна, взагалі нова система в організмі, яка говорить,
починає вже просинатися, да, оцей день сурка закінчується, ти потрошечку починає просинатися. І це якби додається енергії, додається сил. А якщо ми підемо вже туди на рівень кельтських, наприклад, а ще є така історична довідка, що ми, як потомки кельтів, теж є така історія, то в кельтів говорилося про те, про саме закінчення року. Було надважливо закінчити рік, і там були оці всі ритуали, коли знову ж та сама історія прибирання хати, викидання саме символічного сміття, бо ти якби викидаєш хвороби, викидаєш холод-голод, викидаєш війну, до речі, ми можемо викинути, да, з будинку спалити вогню, бачиш, зразу ми з тобою ритуал, прибрати і спалити це все на вогню, да, придати вогню, тому що священний вогонь, а умовно це частина сонця на землі, і він переробить на зовсім іншу енергію. І в цьому році це ще трошечки про те, що він проходить на жіночих енергіях, бо він іноді таких на чоловічих, іноді на жіночих. Тут більш сильні будуть жіночі енергії, і тут мають включитися саме жінки. Це що значить, пані Людмила? Це говорить про те, що у жінки краще працює підсвідомість, і саме на не йти за якимись такими ритуалами, а йти за якимось внутрішнім чуттям і робити те, що от вам конкретно хочеться. Бо цей американський фільм «Всі жінки відьми» то теж має свою історію, особливо в Україні. В Україні. Да, тому що в нас є оця чуйка, і ми починаємо отримуватись якісь знаки, нам щось таке хочеться зробити. І оце, жінки, якщо вам щось подібне хочете поритуалити, то обов'язково кажіть. І знову ж повертаємо, що це були вечорниці. Жінки збиралися, вони ткали, вишивали, крутили оці нитки, веретено. І насправді це про що? Тому що ти починаєш закручувати свою долю. Ти починаєш кодувати простір, і тут теж є. І важливо бути купи, тому що якщо ти вкупі, то енергії міняються, твої енергії підсилюються всіми людьми, що ти робиш. І тут така піднімається ритуальщина, що якщо ми підемо на якісь шаманські практики, чи навіть у ці древньослов'янські, то там же ж не були практики, що просто була одна людина, а обов'язково це були обрядові гуляння. Що у нас говориться обрядові гуляння? Це коли конкретно що відбувається, то збирається якась кількість людей. Так. Підсилюється егрегор такий цією подією. Да. І це, ну, сьогоднішнім часом ми говоримо егрегор, да, а тоді якби формувалося те, що в тебе є підтримка в просторі, і ці люди, вони хочуть те саме, що хочеш ти. І якщо з психологічної точки подивитися, то це ті люди, які тебе підтримують, вони говорять, так, ти молодець, я хочу, і, ну, не може в тебе не статися. Да? А якщо ми беремо, ця людина не одна, вона підсилена, її підтримують, і в нас немає цього шатання, да? що це все відбувається. Так що тут краще триматися купи. Що ми робимо ритуально? Бо я знаю, що ти любиш ритуали, я ти завтикаєш. Я буду робити його все. Скажіть, що ми робимо? У нас зароджується рік. І знову ж це в нас сонце, це знову ж символом сонця, в нас є свічки. Саме є свічки, і ми знову робимо свічки. Чи це буде восковий лист, чи ви будете якимось чином заливати свічку, це буде якась історія про вас. І пам'ятайте, що ви хочете. Якщо вам потрібно мати якісь гроші, а всі ми хочемо гроші, то ми можемо туди прям кинути якусь копієчку, гривню, які, ну, умовно, да, саме на те, що там
приростали гроші, вогонь їх активував, бо вогонь починає горіти. Якщо комусь потрібно кохання, ми кидаємо туди листочки, наприклад, троянди. Комусь потрібні дітки, ми туди кидаємо якісь такі символічно рослинки, які з одного росте багато, там може, ну, майже всі насінинки, вони з одного там росте так, багато. Для розмноження так, да? Да, розмноження і це все. І ми починаємо, поки якщо це віск, то ми починаємо наговорювати. Починаємо наговорювати, що ми хочемо. Дуже хороший приклад – наші коляди. Там вже прописано, і ви можете від цього коляди ще собі щось дописати і заговорити в цю свічку. І поки ваша свічка буде загусати, воно буде якби кодуватися сам віск, який ви залили. Там буде структура, і потім вона горить, воно починає працювати. Тут ще є історія з НЛП, що ми робимо талісман, якорі і так далі, що кожного разу, коли ми на це будемо звертати увагу, воно буде на автоматі працювати. Якщо ми підемо ще на одну традицію, а саме китайську, то китайці взагалі в нас говорили, що це символ, коли ми простір приводимо до ладу, це символ, коли зустрічається інь-янь. І ми можемо гармонізувати простір. Знову, що таке інь-янь? Це жіноча і чоловіча енергія, яка перемішується, і все добре. Нам добре іноді брати, добре віддавати, да, і добре це все, щоб було 50 на 50. Можна зробити, наприклад, свічку там різних кольорів, і це символізувати інь-янь, положити туди. Можна якимось чином... Це може якось приукрасити ту свічку. Що ми ще можемо робити конкретно українською? Пам'ятаєш дідух? Звичайно, я просто не знаю цієї традиції, вона є в Ютубі, її можна пошукати. Але, тобто, коли заплітаєш щось з колоска, ви ж сказали про це веретено, заплітаєш себе, свою долю. Так само можна робити мотанки, тому що я колись був на майстер-класі з мотанок, там з ниток. У мене, до речі, є. Така. І це теж люди можуть зробити собі. Тобто, дивіться, ми почали з того, що ми спочатку спалюємо про минуле, як минулий рік, який прийшов, весь негатив. Плюс себе можна похвалити за щось хороше, що було в минулому році. Забираємо його сюди. І тут з свічкою, з мотанкою, заговорюємо те, що ми хочемо. Правильно розумію? Так, і це буде наша українська традиція. Це те, що робили наші предки, а в нас якби генетичний код, він буде працювати, і ви починаєте це робити. Але якщо ми повертаємось саме до сьогоднішніх традицій, то все те, що роблять карти бажань, якісь там, можливо, намалюй свій новий рік, чи розпиши свій новий рік. Ми ж тут закладаємо програму. Так. Це аналітично, ти себе настроюєш. Чому це важливо, щоб просто всі розуміли? Коли ти закладаєш свою програму, то ти кодуєш свій мозок і ти розумієш, куди ти хочеш. А якщо ти розумієш, куди ти хочеш, то ти починаєш туди дивитися, де наша увага, там так, наша енергія і починається розвиток. Чим цікаво робити сонцестояння? Ми працюємо все-таки на енергії Всесвіту. А Всесвіт ми можемо запланувати, ну, умовно, да, Діма говорить, що я хочу, щоб дохід підійшов, був більший, щоб там жінка народила більше діток, ну, ще щось там Діма хоче. Ой, так буде, ну, хорошо, хай буде, хай погоджусь. І ще щось хоче. І коли ми прописуємо, да, то ми все-таки в цей, це не про планування, те, що є на коучингу, на НЛП, на цих всіх, це все-таки планування на рівні простору. Я це хочу. І тут дуже важливо, як би зараз не хаяли це магічне мислення, саме віддатися Всесвіту. Тому що, згадай на секунду, от ми іноді щось тобі таке хочемо, а потім щось ми робимо, не вдається. Та пішло воно, так? Да, і воно трапляється. І воно трапляється, чому контроль втрачений, і воно приходить не тим шляхом, що ти запланував. І це якби є оцей елемент магії,
коли воно відбувається по сценарію цього Всесвіту. Максимально легко, максимально просто, не так, як ми того очікували. І тут дуже важливо оце пам'ятати, що віддатися саме на рівень простору, от я це хочу, я буду діяти, я буду робити, я буду показати простору, що я туди йде, але я буду розширювати свій кругозір, і буду спостерігати, а може там завтра діми скажуть, щось прийде, знаєш, з простора, інсайт, якась інформація, може якийсь інсайт, може ти по-іншому це побачиш, і воно починає рухатись не так, як в тебе в голові. І оця історія нового року, оцих бажань, оце всього, що я це відпускаю, аби воно було і прийшло до мене легко і просто, вона тут підтримується максимально. Це класні поради. Я прошу всіх глядачів наших поставити лайк, підписатися на наші канали і зрозуміти, що це реально великі вібрації, велика сила початку нового. Не дарма це все співпадає з Новим роком нашим, з Різдвом Христовим уже нашим. Тобто це початок нового життя. Як Ісус, зірка, починає нове життя, так і ось цей день, він реально закладає фундамент на рік. Не полініться, зробіть це все, виметіть старе, спаліть і прописуйте свій рік. Пані Людмила, я вам бажаю прописати так свій рік, щоб все вдалося, і це були ваші істинні, щирі ваші бажання, які мають статися, щоб зробити вас щасливішою. З прийдешніми святами вас. Дякую, що були з нами. До зустрічі. До зустрічі.